Цього тижня в Хмельницькій області ще буде тепло, але невисокі температурні показники не слід очікувати. Вночі 7 листопада буде 4-6 градусів вище нуля та без опадів. У вівторок в день прогнозують плюс 11, плюс 13. Хмарно з проясненням погоду та без дощів. А ось середа 8 листопада може стати дощовою. Вночі прогнозують від 4 до 6 градусів тепла, в день до плюс 9. Опади можливі як вночі, так і в день. 9 листопада в четвер дощові хмари мають залишити межі області. Вночі буде в середньому 5 градусів тепла, а день має бути ясним із температурою повітря до 11 градусів вище нуля. Сильні пориви вітру прогнозують у п'ятницю 10 листопада. Нічна температура повітря становитиме плюс 4, а денна не вище за плюс 9, але без опадів. У суботу та неділю знову прогнозують короткочасні опади, як вночі, так і вдень. Нічна температура повітря 11 листопада буде 7-8 градусів тепла, денна – не вищою за 10 градусів із позначкою плюс. А 12 листопада вночі стопчики термометрів підвищаться максимум до позначки плюс 5, вдень у неділю прогнозують від 6 до 8 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.